У час жорсткого карантину на Закарпатті чи не найбільші черги спостерігались біля кредитно-фінансових та продуктових ринків. І не дивно, люди отримували гроші і купували за них харчі, аби задовольнити найголовніші потреби. Очевидно, що черги спостерігались внаслідок обмежувальних заходів, заборони перебування великої кількості осіб в закритих приміщеннях. От в Мукачеві найбільші скупчення людей збирав біля себе лише один банк – «Ідея банк». Що сказати, то не добре, що так люди стоять в очереди. Щоб більше робили банки, щоб більше було в кожному районі банк. Такий, щоб не треба сюди йти в Мукачеву. Мусимо сюди йти проплатити візу. Ні закону, ні порядку, ніякого. Ну, ніякого порядку взагалі. Чекаю очередь на візу. Велика, це вже люди 5 часів рано, 3 постоїть, та не одне дійде. І така ситуація біля «Ідея банку» була чи не щодня. Сьогодні ж Закарпаття в жовтій зоні, а черги до установи досі спостерігаються. Виникає питання, чому? Чому саме цей банк збирає біля себе найбільше людей, якщо в місті є десятки інших? І люди не відмовляються тут стояти годинами, а смирно чекають своєї черги. Ми навідались до даної установи, аби з'ясувати, які ж послуги там надають, які, ймовірно, не можна отримати у інших банках. Я хотіла питати взагалі, які ви послуги надаєте. Тільки чергу у нас проплачують, один покрила. На візовий центр. Тобто проплачують чергу, потім їм з візового телефонують, записують. І страхування. Консультантка мала на увазі візовий збір, про який і говорили в коментарях Закарпатці раніше у сюжеті. Справа в тім, що оплату за послуги візового центру, як йдеться у відкритих джерелах, можна здійснити лише у 3 установах – Кредобанк, Ідеябанк або Приватбанк. До того ж, в останньому можна оплатити збір лише для польської візи. І то лише онлайн. Це унеможливлює оплату послуги великій часті населення. Адже далеко не всі мають доступ до інтернету, смартфон зі встановленим додатком і більше того вміють ним користуватися. Банк та «Ідея банк» у Мукачеві розташовані на відстані кількох метрів. Та якщо біля першого в час карантину не було ні душі, то довжину черг біля «Ідея банку» ви могли спостерігати наочно. Перелік банків, у яких можна оплатити візовий збір, підтвердили і у візовому центрі Мукачева. Візовий збір оплачується в «Ідея банку» і «Кредобанк». Лише в цих банках або, якщо оплата на польську візу, по «Привату 24». Однак, за словами закарпатців, в реальності цю послугу чомусь можна здійснити все ж лише у одному банку – «Ідея банк». Зокрема, про це розповіла пані Катерина. Це від візового того центру йде, що там у них ці умови, що можна лише там оплачувати. Це я так, що в будь-яких інших не можна. Ну, «Ідея банк». Лише там. Я, наприклад, другі не чула ніколи, я скільки там не робила, лише там завжди оплачувалося. Жінка додала важливу річ. У візових центрах в Ужгороді навіть є каси «Ідея банку», де відразу можна сплатити візовий збір. У самих візових центрах в Ужгороді також, там також є той банк, внутрі каси того банку, і також там можна все оплатити. Тобто цілком імовірно, що «Ідея банк» має монопольне право надавача послуги візового збору в Україні і на невідомих нам підставах співпрацює з візовими центрами. Можна припустити, що такий тандем створений з метою збільшення прибутків і ліквідації конкуренції. Редакція М-студіо звертається до прем'єр-міністра України, до міністра цифрової трансформації України з наполегливим проханням розібратись в ситуації і з'ясувати, чи справді «Ідея банк» займає монопольне становище на ринку візових послуг.